Сьогодні ми проводжаємо останню дорогу нашого побратима, нашого брата Ільнура Хасанова, який приїхав з далекої, а одночасно і з близької землі Азербайджану з тим, щоб допомогти нам, українцям, вибороти нашу свободу і не тільки нашу. Тому що зараз на українській землі вирішується доля не тільки України і українців. Вирішується доля всієї Європи, Кавказу, Азії і всього світу. Слава Ільнуру Хасанову! Слава всім воїнам, які полягли на полях битв за свою державу, за свої ідеї славні, за свою націю. Рівняється Струнко! Слався земле свята, древня, мудра і дорога, прапор, ворог, славу і честь, ми готові захистить. Борідний край, борідний край, Азербайджан, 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 Азербайджан.